Добре. А ми охороняли. Головою так і кидали, я то саме. Я не знаю, коли плече вибили чи коли били, тому що коли ставили на коліна, на руки ставали просто ногами. От. Зараз є такий термін політичне замовлення. Як ви думаєте, чи відноситься воно до цього випадку? Можливо, ви знаєте, кому це було би вигідно? Знаєте, відверто кажучи, я сьогодні так конкретно не можу сказати, кому це було вигідно. Я за інше думаю. Я навіть зла не тримаю на цих хлопців, що били, тому що там явно, що їх хтось замовив. Ця дітвора, яка там була, студент, чи хто вони там. Я просто думаю за тих замовників, хто замовив, і як взагалі вони думають будувати, відбудовувати нашу Україну, чесно, повірте мені. І чому в нас так сьогодні, що прямо в приміщенні, там, де знаходиться і обласна адміністрація, і обласна рада, просто б'ють людей. Я не хочу підкреслювати свої посади, я громадянин України. Це так кожному може бути. Треба задуматися якось над цим, що пора вже заходить. Я вже їм казав, хлопці, давайте будемо виходити з того закону, давайте. Давайте, ви мене звинувачуєте. Є органи, хай працюють. От. Але треба розібратися. Ну, крики, ми самі розберемося з вами, так далі, так далі. Ну, оце мене найбільше гнітить. Не боюся таких, як вони. От. А просто думаю, а що буде далі? Що буде далі і як воно має бути? Я категорично проти таких.